Вітаю! В ефірі новини на відкритому. В студії Альона Грибельник. І про основні події четверга від наших журналістів дивіться просто зараз. Дефіле в корпоративному одязі. Працівники Лівобережного управління соцзахисту Дніпра отримали першу партію нової уніформи. Платні чи ні? Депутати міськради ухвалили новий тариф на паркування. Активісти знов збираються оскаржити рішення. У Новомосковську встановили меморіальну дошку на честь загиблого Дарвіна Потуданського. Поліцейський загинув 19 червня під час затримання підозрюваного у розбійному пограбуванні. Кращий з кращих. Вчитель початкових класів з Кам'янського Андрій Олійник увійшов до топ-10 найкращих педагогів України. Вітряковий майстер. Дніпрянин Борис Шевченко створює незвичні і чудернацькі вітряні конструкції. А зараз про це та інше більш детально. За минулу добу в Україні на COVID-19 захворіло майже 2,5 тисячі людей. Найбільше нових випадків зареєстрували у Києві, Харківській, Тернопільській, Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій та Одеській областях, повідомив на брифінгу міністр охорони здоров'я України Максим Степанов. Зросла і кількість летальних випадків від коронавірусу. Наразі в державі для лікування недужих на COVID підготували 36 тисяч ліжок. Вони вже заповнені на 44%. Лікарюють недужих по всій країні майже 30 тисяч лікарів, а також 46 тисяч середнього та молодшого медичного персоналу. І МОЗ постійно нарощує потужності медичної системи. За минулу добу захворіло 2430 осіб. З них 149 дітей, а також 137 медичних працівників. Було госпіталізовано 416 людей. За останню добу в Україні зафіксовано 54 летальних випадки. При цьому одужало 859 пацієнтів. Четверту добу поспіль на Дніпропетровщині зростає кількість хворих на коронавірус. На ранок 3 вересня в регіоні лабораторно підтвердили 64 нові випадки коронавірусу, кажуть в обласному департаменті охорони здоров'я. Більшість з них в обласному центрі. На COVID-19 занедужили 40 дніпрян. Ще 21 хворого виявили у Кривому Розі. По одному випадку зафіксували у Кам'янському, Марганці та Покровському районі. Сім ЦНАПів Дніпропетровщини отримали набори для безпечної роботи під час коронавірусу. Всередині – індивідуальні захисні екрани для співробітників, стікери для зони очікування та прийому відвідувачів із рекомендацією тримати дистанцію, стікери із нагадуванням одягти маски при вході та мити руки. А ще великий захисний екран для тих центрів надання адмінпослуг, які мають рецепцію. Це допомога від програми «ЮЛІД» з Європою, відзначили в обласному департаменті економічного розвитку. Комплекти захисту отримали Царичанська, Межівська, Васильківська, Солонянська, Томаківська, Покровська громади та місто Покров. Загалом такі набори надійдуть до 150 центрів надання адмінпослуг по всій країні. Парковки Дніпра знов платні. Минулого тижня суд скасував рішення міськради про встановлення тарифів на парковки в розмірі 15, 10 та 7 гривень. Та вже вчора на сесії депутати ухвалили рішення про нові тарифи на парковки. Тепер в центрі міста вартість паркомісця – 10 гривень за годину. Деталі в нашому сюжеті. Анастасія за кермом автівки півроку. Щодня їздить містом по роботі та в особистих справах. Тому кожного місяця купує абонемент на паркомісце за 700 гривень. Однак якість послуги не відповідає ціні, говорить дівчина. Є парковки, на які приходиться заїжджати на високий бордюр, або ж посеред парковочного місця якась яма, в яку потрібно по міліметру поміститися. Але це парковочне місце також оплачувалося 15 гривень, як і то, яке було хороше. Тому я вважаю, що це неоправдано. По крайній мірі, не всі парковки повинні стоїти 15 гривень в час. Дніпряни розділились на два табори. Одні кажуть, місця для парковок мають бути безкоштовні. Інші, навпаки, запевняють, платні парковки поповнюють бюджет. Та й ціна їх влаштовує. 15 гривень в час – ну, це нормально. Нормально. Но їх просто не вистачає. Буває таке, що центр ти нігде не поставиш. Я теж встав, зараз нарушив. Місце інваліда. Нігде тут стати. Нормально все. Довольні. Ціна, в принципі, приємлива. Єдине, що місто перетворилося в одну сплошну парковку.
А так нічого особливого, все хорошо. Не устраивает абсолютно. Дорого. І деньги йдуть не в бюджет. Вообще оборзели в тому смысле, що беруть за це деньги. Ще й такі. Це слишком дорого. В Харкові, наприклад, 10-5 гривень. Місцеві активісти вирішили оскаржити рішення міськради про встановлення тарифу на паркування від 2011 року, а також усі внесені в нього зміни. Активісти стверджують, воно було незаконним, тому звернулись до суду і минулого тижня виграли справу. Суд скасував рішення міськради, а це означає, говорять юристи, парковки Дніпра знов стали безкоштовними. Однак на сесії міськради 2 вересня депутати знов встановили плату за парковки. Сесії міського совету було прийнято очередне рішення оплатних парковок з порушенням нескольких законів. Починаю від того, що рішення согласно закону повинно публікуватися за 20 робочих днів. Дане рішення провисіло 3 робочих дні. И фактически никто с ним не был знаком детально, не было публичного обсуждения и так далее. Второй аспект, что все решения касательно тарифов, они должны проходить через регуляторную процедуру. То есть когда идет обоснование каждой цифры, когда идет анализ, на кого влияет это решение. Однак, попри рішення міськради, говорять адвокати, шанс на те, що парковки залишаться безкоштовними, все ще є. Если громадський контроль или кто-либо из нас подаст исковое заявление о признании и этого решения незаконного и вместе с иском или перед этим иском подаст заявление о приостановлении действия вот этого решения. У суда будет возможность приостановить действие этого решения до окончания нового суда. Депутати встановили паркувальний тариф у розмірі 10 гривень за годину. Міськраді кажуть, ціну зменшили на 5 гривень на вимогу дніпрян. Є величезний суспільний запит на зниження ціни на паркування і вирішили знизити ціну на паркування до 10 гривень. Технічно виконком це не міг зробити, тому що виконком він базується на тих документах, які подаються. Тобто є чіткий розрахунок, передбачений українським законодавством, і на підставі цього розрахунку приймається ціна паркування. Однак сесія не позбавлена права скасовувати рішення виконкому і, наприклад, знижати цю ціну. Тому пішли через такий механізм і знизили ціну на паркування до 10 гривень. Зараз активісти планують знов оскаржувати рішення міськради в суді. Олександра Філь, Марія Требушенко, Денис Крикус, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». Спідниці, брюки, сорочки та жилети. У Дніпрі спеціалісти управлінь соцзахисту примірили новий офісний одяг. Перші 66 комплектів вже отримали соцпрацівники індустріального Амур-Нижньодніпровського та Самарського районів міста. Кожному видали 2 набори уніформи – зимовий та літній. За дефіле соцпрацівників спостерігали і журналісти «Відкритого». 2 тижні тому новий корпоративний одяг отримали соціальні працівники, які обслуговують літніх дніпрян вдома. Тепер настала черга офісних співробітників. Комплекти новенької уніформи передали сьогодні до Лівобережного управління соціального захисту населення. Її дизайн спільно розробили профільний департамент міськради та соцпрацівники терцентрів Дніпра. Виготовили 2 варіанти одягу – зимовий та літній. Акцент зробили на зручності і практичності. А колір обрали стриманий – сірий. При дизайні одяги було учитано всі бажання, особливості співробітників всіх 3 управлінь. Стиль витриман в класичному. Це строга юбка, строгі брюки, рубашка. В комплект одяги входять 2 рубашки з длинним рукавом – це зимній варіант, 2 рубашки з коротким рукавом – це літній варіант, 2 брюк зимні-літні, 2 юбки зимні-літні і жилетка. Пані Наталя працює в управлінні соціального захисту вже 3-й рік. Розповідає, раніше корпоративного одягу в них не було. Але певного офісного дрес-коду вони все ж дотримувалися. Я вважаю, що ця форма дуже підкреслює жіночність кожної працівниці. Вона виготовлена з дуже якісного матеріалу, протиалергенного. Так що кожна працівниця нашого управління та і взагалі так вона буде дуже жіночно виглядати. Наразі Лівобережне управління соцзахисту населення отримало 66 комплектів нової уніформи. Це для співробітників 3 – Амур-Нижньодніпровського, Індустріального та Самарського. У міськраді зазначають, решта соцпрацівників Дніпра одягне нову корпоративну форму до кінця наступного тижня. Вікторія Вахрушина, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».
Місцеві вибори відбудуться, але з дотриманням усіх карантинних правил, кажуть у МОЗ. Наразі відомство спільно з Центральною виборчою комісією розробляють спеціальний алгоритм проведення голосування в умовах епідемії. У Міністерстві охорони здоров'я відзначають, детально роз'яснювати протиепідемічні норми під час волевиявлення почнуть вже незабаром. Зараз працюють над рекомендаціями, які максимально убезпечать від COVID-19 як членів виборчих комісій, так і виборців. На проведення місцевих виборів Кабмін виділив 2 мільярда 300 мільйонів гривень. Ці кошти підуть на забезпечення прозорості виборчого процесу. Місцеві вибори відбудуться всюди, окрім анексованого Криму та тимчасово окупованих районів Донецької і Луганської областей. Перезавантаження. 25 жовтня українці обиратимуть місцеву владу. Вибори 2020 пройдуть за новими правилами. Про новації цьогорічної виборчої кампанії у студії «Відкритого» розповість політолог Богдан Галенко. Доброго дня. Вітаємо вас, пане Богдане. Розкажіть, будь ласка, про основні зміни у виборчому законодавстві. Ми можемо порівнювати сучасні вибори із попередніми, які були в 2015 році. Справа в тому, що на відміну від усіх попередніх виборів, зараз ми отримуємо пропорційну систему із відкритими списками. У нас Україна вже на парламентських виборах, скажімо так, експериментувала із пропорційними списками, коли обираються депутати лише за партійними приналежностями, за партійними списками. Тепер у нас буде додаткова, скажімо так, річ – це преференції, коли наші виборці можуть обирати не лише одну партію, а ще й впливати на місце кандидата в цьому списку. Тобто тепер виборець буде ставити, умовно кажучи, галочку і навпроти партії, і ставити номер свого кандидата, якого він підтримує. Скажіть, от за новим виборчим кодексом одна людина може балотуватися одночасно до двох рад. До рад двох рівнів. Роз'ясніть цей момент. Дивіться, в попередніх варіантах можна було балотуватися по всій вертикалі, грубо кажучи, від низової місцевої, там, міської ради, районної ради до обласної і районної великої в тому числі. Тепер же у нас законодавець чітко закріпив, що будь-який кандидат може обратися лише в два рівні. Тобто, наприклад, в міську раду і в обласну раду, в міську і в районну, або в районну і в обласну раду. Як зміниться роль партії на цих місцевих виборах і чи зміниться? Роль партії вже змінилася, змінилася вона категорично. Якщо в першій редакції виборчого кодексу ми мали можливість бачити самовисуванців в депутати, то тепер лише від партії можна потрапити до депутатства. Тільки за партійними списками відбуваються вибори. Це якщо стосується великих міст, населених пунктів, більше 10 тисяч виборців. В сільській місцевості і в маленьких містах, де є менше 10 тисяч виборців, там ще залишається можливість бути обраним як самовисуванець. Скільки бюлетенів отримують виборці і як правильно їх заповнювати? Адже відомо, що буде нова форма бюлетенів. Так, я розкажу вам про бюлетені в нашому місті. У нас їх буде 4 штуки. Це буде бюлетень за міського голову, це буде бюлетень за депутатів в міську раду, депутатів в районну раду. Це районні ради, які створилися ось нещодавно. У нас тепер в області буде 7 великих районів. Це постанова Верховної Ради про створення нових районів в Україні. І четвертий бюлетень буде за вибори депутатів в обласну раду. Сам бюлетень буде виглядати зовсім інакше, ніж ми до них звикли, в нашому місті мається на увазі. Оскільки тепер з'являється нова частина бюлетеню, це треба буде ставити номер за конкретного кандидата. Якщо показати його умовно, то аркуш бюлетеня ділиться на дві частини. В першій половині буде номери і перераховані партії. І під назвою партії буде вписаний кандидат номер 1 в списку. А в другій частині буде стояти перелік кандидатів від кожної партії. Таких кандидатів може бути в кожному бюлетені від 5 до 12 чоловік. Розкажіть нам ще про відповідальність органів місцевого самоврядування за матеріально-технічне забезпечення виборчих дільниць. Відповідно до законодавства виборчого кодексу, органи місцевого самоврядування несуть якраз відповідальність за все матеріально-технічне забезпечення.
Це мається на увазі. Тут забезпечення і комп'ютерною технікою, і телефонним зв'язком, ті ж самі принтери або ксерокси. Це все лягає на плечі органів місцевого самоврядування. Єдине, що можу зазначити, що ті самі кабінки для голосування або тканини для них, це буде відповідальністю територіальних виборчих комісій. На це там будуть закладені гроші. Пане Богдане, таке питання. Ось ці карантинні обмеження, вони якось позначаться на явці виборців, на вашу думку? Я впевнений, що явка таким чином впаде, бо в першу чергу на кожній виборчій дільниці будуть зобов'язані дотримуватися цих норм, дистанції і одночасного перебування кількості людей в приміщенні для голосування. До того ж, відповідно, буде заборонено входити без масок до дільничної виборчої комісії. Думаю, що таким чином певна кількість людей просто відмовиться або передумає навіть перед самими дверима заходити і робити свій висновок щодо підтримки того чи іншого кандидата. Дякую вам, що завітали на відкритий. Сьогодні ми говорили про місцеві вибори, які відбудуться 25 жовтня, та про новації цьогорічної виборчої кампанії. Гостем у студії був політолог Богдан Галенко. Увічнили пам'ять. У Новомосковську встановили меморіальну дошку на честь загиблого при виконанні службових обов'язків поліцейського Дарвіна Потуданського. Закріпили її на фасаді школи, де він навчався. Вшанувати героя на подвір'я навчального закладу прийшли його рідні, колеги, педагоги та друзі. 30-річний поліцейський загинув 19 червня під час затримання підозрюваного у розбійному пограбуванні. Сталося це у Дніпрі. Співробітники поліції, серед яких був і Дарвін Потуданський, затримали ймовірно вірного грабіжника і везли до відділку поліції для з'ясування усіх обставин. Але в машині злочинець дістав пістолет та вистрелив у правоохоронця. Куля потрапила у серце. Вказаний захід має дуже важливе значення для виховання наступних поколінь, для вшанування героя, для зменшення якогось трагічного наслідку для батьків. Ми показуємо, що працівник поліції, який загинув при виконанні службових обов'язків, завжди живий і завжди знаходиться в нашій пам'яті. Запобіжний захід не обрали. Сьогодні в індустріальному районному суді відбулося судове засідання щодо обрання запобіжного заходу екс-нардепу Андрію Денисенку. Його підозрюють у побитті поліцейського під час візиту до Дніпра президента Володимира Зеленського. Адвокатка Денисенка подала клопотання про відвід слідчого та прокурора. Однак суддя його відхилив. Захисниця екс-нардепа подала друге клопотання, тепер вже про відвід судді. Після цього суддя переніс засідання і розгляд справи на інший день. Це абсолютно фарсова замовна справа, адже з наявних відеодоказів, які опубліковані в мережі Facebook, яких дуже багато, очевидно, що не я завдавав тілесні ушкодження представникам поліції, а вони завдавали мені тілесні ушкодження, хоча я і не звертався до свідчення. Мені викручували руки, мене штовхали, мене там били. Обдурили та обікрали. Дві шахрайки залишили 83-річного пенсіонера без заощаджень. Вони проникли в квартиру чоловіка, сказавши, що прийшли перевірити лічильник. А потім запропонували йому обміняти старі гроші. В результаті пенсіонер залишився без понад 30 тисяч гривень та більш ніж 2 тисяч доларів. Поліція відкрила кримінальне провадження та встановлює особи аферисток. Ми звертаємось до осіб похилого віку, до всіх громадян, щоб вони попередили своїх батьків, не впускати до оселі будь-яких сторонніх людей. Якщо ж ви помітили підозрілих осіб поряд зі своєю оселею, будь ласка, викликайте поліцію для проведення відповідної перевірки. Кращий з кращих. Андрій Олійник, вчитель початкових класів 35-ї школи Кам'янського, увійшов до топ-10 найкращих педагогів України. Так організатори проєкту Global Teacher Prize Ukraine 2020 оцінили його новаторську методику викладання найменшим учням. Щорічна національна премія покликана не лише відзначити інноваційний підхід освітян до викладання різних наук, а й підкреслити важливість їхньої роботи для суспільства. Чим педагог-новатор зачепив за живе журі, дізнавалася наша Вікторія Вахрушина. Мої люди, я вас дуже радий вітати на нашому сьогоднішньому уроці. Наш курс «Щасливі цеглинки Лего». І сьогодні ми з вами попрацюємо.
Саме так вчитель 35-ї школи Кам'янського Андрій Олійник розпочинає свій урок для маленьких школярів. «Щасливі цеглинки» – так він назвав один зі своїх курсів викладання за допомогою звичайного конструктора «Лего». Педагог поєднує, здавалося б, несумісне, наприклад, природознавство, математику і українську мову. Кожна цеглинка або певна частина мови, або одиниці, десятки, сотні. Дітям цікаво і зрозуміло, тому уроки дітям в радість. Сам же ж педагог зізнається, викладання було його мрією. Все вийшло. Я щасливий. Кожен мій урок починається з посмішки, з гарних усмішок дітей, переповнюють неймовірні емоції. Я живу цією роботою. Головне, каже педагог, знайти правильний підхід до кожної дитини. Не всім бути математиками, не всім бути філологами. Головне, щоб дитина у стінах класу та школи почувала себе безпечно та щасливо. Мені не складно з ними погратись під час уроку. Мені не складно їх погладити по голівці, потіскати за щічки. Мені це дуже допомагає. На своїх уроках вчитель активно використовує сучасні гаджети, зокрема, виконує з учнями вправи на інтерактивній дошці. Крім того, Андрій Олійник вигадав для своїх маленьких учнів анімаційні хвилинки. На них дітлахи можуть розім'ятися та навіть потанцювати. А на карантині педагог записував та викладав на YouTube-каналі цікаві дистанційні уроки. Його учні від таких оригінальних занять у захваті. Мені подобається, як показують нам все на лекційній дошці. І хорошо, коли він з нами грається. На перемені він почти нас не ругає. Мені дуже подобаються п'ятихвилинки наші. Чому? Ну, тому що від них, наприклад, на контрольних можна розм'янити пальці. Просто від ручок інколи болить. І можна взагалі повеселитися. Це як дополнительна перерва. Від педагога-новатора в захваті і батьки учнів. Мені дуже подобається, що працюють вони чи в парах, чи групами, або поодинці відповідають. Знов таки, діти дуже відкриті і вони не бояться. Вони сміливо піднімають ручку і відповідають. Андрій Олійник викладає лише 3 роки, причому працює педагогом у школі, в якій колись сам навчався. Деякі колеги-вчителі пам'ятають його ще маленьким бешкетником і не можуть натішитися його нинішніми досягненнями та працелюбністю. Ми бували на відкритих уроках і бачимо, як діти його сприймають. Чи можна так сказати, це для мене, можливо, молодий Сухомлинський, який бачає у собі в майбутньому великі-великі такі перспективи, як педагога. Він школою живе прям. Цьогоріч викладач Кам'янської школи Андрій Олійник взяв участь у конкурсі Global Teacher Prize Ukraine 2020 і одразу потрапив до топ-10 кращих педагогів України. Тепер на фіналістів чекає боротьба за перше місце. У департаменті з гуманітарних питань Кам'янської міськради кажуть, вболівають за вчителя-новатора всім містом. Я думаю, що це людина, якої є майбутнє в освіті. Небайдужий, творчий дуже, креативний і не стоїть на місці. Мабуть, живе за принципом «дорогу одолеє ідущий». Тому ми йому бажаємо успіхів. Переможця конкурсу оголосять вже 3 жовтня. Він отримає приз 250 тисяч гривень та поїздку на Global Education and Skills Forum – міжнародний освітній форум у Лондоні. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». Приборкує вітер. Двір дніпрянина Бориса Шевченка прикрашають за 20 вітряних конструкцій. Вони незвичні і чудернацькі. Вітряковий майстер створив все це власноруч. Тепер вітряки – головна прикраса однієї з вулиць на житловому масиві Ігрень. Не змогла пройти повз і наша Дар'я Пшенична. Чудернацькі, різнокольорові та загадкові. Округлі, шароподібні та навіть у формі молекули. Такі вітряки живуть на подвір'ї дніпрянина Бориса Шевченка. Усе своє життя чоловік працював інженером-електромеханіком. Після виходу на заслужений відпочинок почав створювати арт-вітряки. Уходя на пенсію, треба було чим-то думати, займатися. Ну, звісно, не бізнес ніякий. Ну, от і я... Я спочатку построил вітряк, який должен був виробляти електроенергію. Ну, поскольку у нас з вітром дуже плохо, вокруг дерев, як видите, вітер ніякий, мачта стала свободна, я там поставив вітряк для красоти. Ну, і потім почав потихонечку розворачувати, намагатися робити інші варіанти. І в результаті вийшло їх багато. Зараз поблизу будинка Бориса Олександровича за 20 вітряків.
Вони весь час у русі. Крутяться й гудуть, немов про щось наспівують. Конструкції, які взаємодіють з вітром, майстер вчився робити самотужки. Спочатку черпав інформацію в інтернеті, потім почав додавати свої ідеї, авторські. Це ілюзіонні картинки. Вони совершенно плоскі. Ну, при вращенні з'являється об'єм. Єдине, про що шкодує, металу, необхідного для виготовлення вітряків, не вистачає. А то зробив би більше. Треба, щоб матеріал був і міцний, і гнучкий, і не іржавів. Зазвичай для вітряків Борис використовує алюміній. Та найскладнішим залишається. Це ідея. Какой вариант или какое техническое решение еще придумать? Вот у меня их тут больше 20, там 24, я не знаю уже сколько их здесь. І чого-то нове придумати – це проблемно. І хоча вітрякова станція не запрацювала настільки ефективно, як хотілося б, пан Борис не розчаровується. Вітряки – то для душі. Дочка Ольга розуміє творчий порив батька і підтримує його. Щось може нарисувати потрібно, щось можна і допомогти потрібно в розукрашуванні. І вже з кожним днем все нові вітрячки радують і нас, і людей, які мимо ходять. Присадибну ділянку Бориса Шевченка прикрашають не тільки артвітряки, а й авторський паркан ручної роботи. Чоловік робив його самотужки майже 3 місяці. Вклав у нього душу і талант. Паркан незвичний, а сюжетний. Розповідає про стосунки хлопця і дівчини. І кожна секція частоколу – епізод з їхнього життя. Дар'я Пшенична, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». 4 вересня в галереї «Артсвіт» у Дніпрі відкриється виставка «Чи дорівнює ритуал рутині?». На ній будуть представлені роботи художників з усієї України. Проєкт реалізували за підтримки Українського культурного фонду. Куратори запевняють, виставка змусить відвідувачів по-новому подивитися на звичні речі під іншим кутом зору і переоцінити їхнє значення в житті людини. Програма відкриття, обіцяють організатори, буде насиченою. Серед родзинок – перформанс від художника Сергія Попова. Відвідати експозицію дніпряни та гості міста зможуть до 25 вересня. У нас будуть доволі різні роботи. Ми не обмежувалися якимось одним жанром. У нас буде фотографія, будуть інсталяції, буде відеоарт, також класична графіка. Ну, естамп – це, в принципі, класична графіка, так. Мені живопис. Та, живопис. Тобто все доволі різне, але все досить органічно сходиться, сплітається в один наратив. Кубок Нікополя. Під такою назвою в акваторії Каховського водосховища фінішувала регата з вітрильного спорту. На старт перегонів вийшли яхтсмени аматори з Дніпра, Нікополя і Запоріжжя. Загалом змагалися 8 човнів. Кому із них вітер більше надував вітрила, знає В'ячеслав Куліш. Ідея проведення регати на Каховському водосховищі виникла спонтанно, згадує організатор і головний суддя змагань, олімпійський чемпіон Атланти з вітрильного спорту Ігор Матвієнко. Сидів утром, пили кофе і вирішили, чому б не організувати нам один із етапів нашого кубка в місті Нікополя. Коли ми стали це розвивати, ми вирішили, що ще і можемо провести тут для жителей і гостей города Кубок Нікополя, как бы возродить добрые традиции, которые были много лет назад. На широкій акваторії Каховського водосховища змагалися 8 яхт. 4 з них представляли Нікополь, 3 – Дніпро і 1 яхта – Запоріжжя. Умови для учасників були рівними. Екіпажі складалися із професійного шкіпера та квартету спортсменів-любителів. Вони вперше ганялися на однакових човнах. Тому результат залежав виключно від їхньої майстерності, згуртованості команди, фортуни і попутного вітру. Це була справжня вистава на воді, кажуть організатори. Парусна гонка на самом деле это действительно спектакль, это театр, в котором ты просто получаешь удовольствие не только когда ты в нём играешь, скажешь или гоняешься. Ты можешь, ну, я вот, например, получаю удовольствие от того, как люди гоняются, от того, как они принимают решения, от того, как они исполняют там разные элементы, да? И это на самом деле приятно.
Призерів вітрильної регати визначили за сумою 5 гонок впродовж одного дня. Третє місце і бронзову медаль завоював екіпаж господарів змагань «Флеш РТ». Другим фінішну пряму перетнув квінтет «Дайкірі» із Дніпра. А перемогу святкували інші представники Дніпра – команда ОПГ. Командир екіпажу переможців Тарас Дмитренко зізнається, про чемпіонство навіть і не думали. Сумасшедша акваторія, хороший вітер, нам з погодою сьогодні повезло. Звісно, з організацією всього цього. Команда була сьогодні у нас, звісно, на висоті. Ми, чесно кажучи, не особо рассчитывали виграти. Нам просто було хорошо на воді серед друзів, боротьба була на рівні. Ну, під кінець, звісно, азарт з'явився. Последні кілька гонок ми старались вже отработати по повній, і у нас вийшло. Ну, звісно, фарт ще присутствував. Кубок Нікополя з вітрильного спорту фінішував на мажорній ноті, говорять яхтсмени та організатори регати. Тепер вони чекають наступних стартів. В'ячеслав Куліш, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». На цей час це всі новини. Бажаю вам попутного вітру у всіх починаннях. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим і нехай щастить!